9 січня стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Скільки часу вона триватиме і які особливості цьогорічного попереднього тестування, дізнавався Тарас Бурак. Пробне тестування стартує 24 березня. В цей день всіх, хто вирішив перевірити свої знання, екзаменуватимуть з української мови і літератури. Знання з англійської та іспанської мови, біології, географії, історії України, математики, фізики, французької та німецької мови, хімії можна перевірити 31 березня. Обрати для тестування можна лише один предмет. Реєстрація на пробне тестування триватиме майже місяць і відбуватиметься на інтернет-ресурсі Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти для учасників пробного тестування нашої області. Реєстрація досить проста, але вона індивідуальна по бажанню, адже пробне тестування за кошти фізичних та юридичних осіб. Вартість одного пробного тестування становить 132 гривні, що на 3 гривні більше, ніж в минулому році. Реєстрація триватиме до 31 січня. Якщо людина не змогла взяти участь у тестуванні, сплачені кошти не повертаються. Ця особа має право отримати комплект тестових матеріалів і спробувати свої знання вдома, каже Юрій Шайнюк. Він пояснює, оплачені кошти витрачатимуть на матеріали для тестування та оплату роботи тих, хто працює над створенням тестових завдань. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ.